13,5 тисяч абітурієнтів з Дніпропетровської області вже зареєструвалися на зовнішнє незалежне оцінювання. Допомогу в складних питаннях абітурієнтам надають у пунктах реєстрації для проходження ЗНО. Один із таких працює в Державному університеті економіки і технологій. Там розповідають, ажіотажу цьогоріч немає, майбутні вступники переважно самостійно реєструються онлайн. У тих, хто ще не подав заявку, є тиждень, аби зробити це. З 1 лютого ми почали свою роботу в цьому сезоні і вже 5 березня завершується робота. Звернень не так багато, і це загальна тенденція по Україні. Крім того, заклади загальної середньої освіти самостійно реєструють своїх випускників. Ці ж консультаційні пункти розраховані на тих осіб, які завершували навчання більше ніж рік тому. І вони самостійно виконують ці процедури. От на допомогу їм в місті створено кілька таких пунктів реєстрації ЗНО, куди люди можуть прийти, взявши з собою документи, фотокартки, і фахівці допоможуть їм правильно виконати всі дії, які необхідно для того, щоб стати учасником ЗНО в 2021 році.